фінансова допомога від міжнародних організацій, 30 курчат бройлерів та мішок корму від ООН, 72 листи шиферу та мінеральна вата для ізоляції від української держави. Таку підтримку отримала родина фермерів із села Біла Криниця Баштанського району Марини і Володимира Ємець, чиє господарство було знищене внаслідок бойових дій. Фермерством, каже Марина, зайнялися 7 років тому. 2021 року вирощували городину на 2 гектарах, вже мали прибуток. Однією з основних культур став перець. Можливо, не на більш прибуткову, але моєму чоловіку дуже подобається перець. Він чомусь закоханий у перець, йому ця культура пасує. Справа в нас йшла дуже добре. У минулому році, перед самою війною, ми побудували опалювальну теплицю, провели туди опалення, підготували все до сезону. Саме прикро те, що 23 лютого ми поїхали на закупи, закупили посівний матеріал, капельну стрічку, добрива. Ну, тобто всі гроші, які відкладали на сезон посівний, ми витратили. І, на жаль, 24-го ми дізналися, що таке лихо нас спіткало. У березні 2022-го, коли село опинилося на лінії бойових дій, виїхали з Білої Криниці. 6 листопада Володимир відзняв ці кадри. Повернулося подружжя у своє подвір'я у травні 2023-го. Система поливу згоріла, бо горіло поле, вся труба, все погоріло. Наші всі засоби для роботи також були викрадені, нічого не залишилося. Трактор був викрадений, залишилися тільки прицепні до трактора фреза, там культиватор залишився, таке залишилося. Оприскувач був розбитий. Залишки снарядів від реактивних систем залпового вогню знаходять на своєму полі і сьогодні. Та такого добра вистачає тут. А що там ще в бур'янах у нагороді? Може, там ще касети не розірвані є. Там так по городу не ходив, що воно не видно. Небезпечно, як то кажуть, ходить. Соняшник поле і далі ліс. От там уже руски стояли. Ось тут 600 метрів від нас. Оці всі позиції, там перерито, все заміновано. Недавно ліс горів. Не знаю, по якій причині, то стріляло, як петарди. Пух-пух-пух-пух, патрони, а потім і вибухи були. Одна з труб від РСЗВ 2022 року встромилася біля дверей будинку, який тривалий час простояв без даху і вікон, та поки непридатний для проживання. Облаштовують як житлове приміщення колишній гараж. Тим не менш, каже Марина, сподіваються відновити господарство. Але спочатку треба накопичити грошей. Сама фермерка збирається поїхати для цього за кордон. І якщо родині допоможуть із розмінуванням, наступної весни знову візьмуться за вирощування городини. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.